отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. 16 у Києві. Про найпомітніші події на цю мить від команд «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Рашисти вранці вдарили по селу Козацьке на Херсонщині. Тяжкі поранення отримав літній чоловік. Медики зараз борються за його життя, повідомили в обласній військовій адміністрації. Гатили по селу окупанти і вчора увечері. Тоді травми дістали двоє чоловіків. Загалом минулої доби на Херсонщині поранено 5 людей. Росіяни обстріляли 18 населених пунктів. Уночі вкотре накрили вогнем корабельний район Херсона, влучили у багатоквартирний та приватні будинки. Люди досі оговтуються від атаки. Це двір багатоповерхівки у корабельному районі Херсона. Усе встелено будівельним сміттям. У будинку вибиті вікна. Російський снаряд вночі влучив ось у цю квартиру, перетворивши її на руїну. У квартирі сліди крові. У момент прильоту тут ночував чоловік. Він наглядав за помешканням, господарі якого виїхали за кордон. Зараз потерпілий у лікарні. У нього вибухова та черепно-мозкова травма, поранення ноги і передпліччя, а також контузія. Він тут спав. Він десь спав от дитину. Ноги там у нього осколки і стеклами, да. Швидку постраждалому викликала сусідка. Вона досі у шоковому стані. Щось мене собака розбудила. Чувствувала, мабуть, вона щось почала мітатися, розбудила. І я зайшла в ванну. Тільки зайшла, вони так. Ну, такий звук глухий. Вискочила, кричу, хтось є, хтось живий є. Та от пішла вниз, а там мужчина весь в крові. Ми скоро давай висилять. Російські терористи почали гатити по Херсону пів на 12 ночі і не припиняли обстріл аж до другої. Через влучання три приватні оселі зайнялися, ще кілька по Нівеччині. Тут знесло дах і повністю знищило кухню. Криші в кухні немає. Кухні немає. Кухні немає, чесно говоря. Люди буквально вигрібають російське залізяча зі своїх осель. Через потолок, через стіну. І веде трошки. Якщо б ми спали, нам би був капець усім. Ми з дідом, у нас ще бабуся 93 роки. Прилетіли осколки і в будинок цієї жінки. Вона каже, дивом зціліла. У момент удару спала в іншій половині дому. Бог мило, я так якраз тільки перед цим думала, передвинуть мебель, переставить другу сторону свою постіль. Як мене відвело, не знаю. А так би накрило, точно порізало. Зараз люди намагаються залатати вибиті вікна, бодай плівкою. Ні, тут ні одного стекла, вибити всі стекла. Місцева влада обіцяє допомогти з ОСБ-плитами. Лише цього тижня так залатали понад 300 вікон у місті, яке весь час під вогнем окупантів. Минулої доби Росія 10 разів обстріляла Херсонську територіальну громаду. Окрім житлових будівель, пошкоджений навчальний заклад і припортова інфраструктура. Загалом на Херсонщині під ворожим вогнем опинилося 18 населених пунктів. 5 людей отримали поранення. Христина Гавриш, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Центр, схід та південь України. Повітряна тривога через активність тактичної авіації росіян та літаків Су-35 та Су-34. Стало відомо, що зараз окупанти вдарили двома кабами на Харківщині в районі селища Слатине. Пошкоджені приватні будинки і цивільна інфраструктура. Поки без постраждалих, повідомила місцева влада. 36 ворожих атак за добу на Бахмутському напрямку, 22 на Новопавлівському, ще 9 на Авдіївському. Такі підсумки минулої доби згідно із веденням Генштабу. Водночас на Лиманському та Куп'янському напрямках дещо притихло. Це пов'язано з тим, що в пріоритеті у ворога нині інші ділянки фронту. До того ж, те, що тут нині тихіше – заслуга наших саперів, які щодня мінують усі можливі шляхи прориву. Саме із цими бійцями 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ поспілкувався Костянтин Мельников. Ворог застосовує дистанційне мінування з допомогою техніки. Це тобі ж прилітає боєприпас і приносить з собою різного роду подарунки. І такі подарунки приходиться убирати.
Володимир – один із саперів 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, яка нині підсилила позиції на Куп'янському напрямку. Регіон є другим за кількістю замінованих територій після Херсонщини, і інтенсивність бойових дій на цій ділянці не сприяє тому, щоб ці території ставали більш безпечними. Росіяни після себе дуже багато пооставляли подарунків. Обращаються гражданські люди з помощью, тому що там в огороді щось знайшли, ще щось прилетіло. Допомагати цивільним – це, звісно, важливо. Утім, головна задача цих хлопців – розчищати шляхи від ворожих мін для побратимів, а також створювати мінні загородження, аби просунутися не змогли російські штурмовики. Не допускає заходу бронетанкових груп, плани наших сил. По суті, це поле дозволяє спрямувати противника в конкретному напрямку, бо тут проходу немає, вони шукають іншого, скажімо, місця для атаки, де їх, відповідно, можуть вже чекати. А іноді їх завдання і взагалі зайти за нуль. Підрозділ заходив за лінію зіткнення, щоб мінувати їхні логістичні шляхи. Мінування на самому передньому краї, тобі знаходиться наша СП-шка. Сапер виповзає і прикриває СП-шку. Через 70-100 метрів можуть бути вже позиції ворога, які наблюдає. Відтак саме ці представники інженерних військ дуже часто стають живими мішенями для ворожих снайперів, потрапляють під мінометний та артилерійський вогонь. Туди техніка не під'їде, тому що зразу накривають. Техніка під'їжджає до можливої точки, далі сапер бере все в свої руки і тарабани, так що і фізична виносливість, і так виходить, ну так от, така робота. Робота хоч і не з простих, але дає свої результати. Якщо проаналізувати зведення Генштабу, за останні кілька тижнів бачимо, кількість ворожих штурмів на Куп'янському напрямку помітно зменшилась. Зокрема, й через те, що їх, як можуть, унеможливлюють наші сапери. Їхня піхота питалась підповзти, але безрезультатно. Технології змінюють цю війну, і так само, як безпілотники у небі, нині спрощують роботу розвідників чи артилерії, уже існує роботизована техніка, здатна убезпечити і саперів. Так звані мангали на чотирьох колесах, які способні на собі перевозити міни противотанкові і самі мінувати. Людина вже не требується, тупо їде сам дрон з мінами, він заміновує з помощью оператора, оператор ним керує з безпечного місця. Попри доволі низьку вартість такого робота-сапера, приблизно 90 тисяч гривень, нині такої техніки на передовій майже немає. Тож бійці 77-ї бригади відкрили збір, аби їх і так небезпечну роботу можна було, бодай трохи, убезпечити. Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти СІТВ, єдині новини. Ізраїль обмірковує відповідь на нічну атаку Ірану. Рішення мають ухвалити до кінця дня, однак дії ретельно скоординують із союзниками. Водночас Іран обіцяє завдати ще потужнішого удару, якщо Ізраїль таки відповість на нічний обстріл. А це погрожує атакою на американські бази, якщо Сполучені Штати підтримують контратаку Цахал. Утім, у Вашингтоні вже заявили, не братимуть участі в наступальних операціях проти Тегерана. Нагадаю, вночі Іран здійснив масштабний обстріл Ізраїлю. Атака була комбінованою, тривала 5 годин, запустили понад 300 ракет та дронів. Більшість вдалося збити ще на підльоті до Ізраїлю. Світові лідери в один голос засудили цю атаку. Президент Сполучених Штатів Джо Байден скликав зустріч лідерів Великої Сімки. Термінове засідання проведе і Рада безпеки ООН. Україна також засудила атаку Ірану проти Ізраїлю. Про це Володимир Зеленський повідомив у мережі X і зазначив, що в Україні добре знають увесь жах аналогічного застосування шахедів та ракет тільки з боку Росії, яка застосовує таку ж тактику ударів. Відтак дії Ірану загрожують Близькому Сходу та загалом світу так само, як дії Росії, яка поширює війну. Терор двох режимів має отримати рішучу та об'єднану відповідь світу, наголосив Зеленський. Світ не може чекати, поки тривають дискусії. Слова не зупиняють дрони та не збивають ракети. Лише відчутна допомога здатна робити це. Допомога, якої ми чекаємо. Треба зміцнювати безпеку та рішуче протидіяти всім, хто хоче зробити терор новою нормою. Надзвичайно важливо, щоб Конгрес Сполучених Штатів ухвалив необхідні рішення для зміцнення союзників Америки у цей критичний час. За даними розвідки, окупанти готують чергову провокацію на тимчасово захопленій Запорізькій атомній електростанції. Про це сьогодні повідомили в Генштабі ЗСУ. Росія є єдиним терористом у світі, який тримає в заручниках атомну станцію та використовує її для шантажу України та усього світу, зауважив Генштаб.
Окупанти вже кілька разів намагалися перекласти на Україну відповідальність за використання безпілотників для атак на ЗАЕС. Нагадаю, 7 квітня на окупованій станції та поблизу неї впали 3 дрони, які вразили обладнання для спостереження та зв'язку на даху реактора 6-го енергоблока та військовий автомобіль. Нині усі 6 енергоблоків окупованої Запорізької АЕС вперше з кінця 2022 року перевели у стан холодного зупину за рекомендаціями МАГАТЕ. Українська альпіністка Ірина Галай підкорила одну з найнебезпечніших гір у світі – Анапурну, що у Непалі. Там вона підняла український стяг та записала звернення. Своє сходження присвятила жінкам, які служать у Збройних силах України. Нагадаю, Ірина Галай – це перша українка, яка раніше підкорила Еверест. Її чергова вершина – гора Анапурна. Заввишки понад 8 тисяч метрів її називають найбільш смертоносною, адже більше 20% усіх альпіністів, які сходять на неї, на жаль, гинуть. Загалом підняття зайняло в Ірини майже 2 тижні. Тепер вона перша українка, яка змогла піднятися на Анапурну. А також перша іноземка, яка побувала там цьогоріч. У своєму дописі альпіністка нагадала, що нині у лавах ЗСУ служить понад 60 тисяч жінок. І це вражаюча цифра навіть для НАТО. Ірина пишається відвагою українських захисниць, їх сміливістю та характером. До слова, Ірина Галай також була у лавах ТРО на початку Великої війни. Я хочу сказати дякую всім жінкам нашої країни, які захищають зараз нашу незалежність і які борються з цією жахливою війною. Слава Україні! Власну неповторність він шукав понад десятиліття і після численних експериментів з формою та кольором знайшов те, що зробило його найвпізнаванішим та найдорожчим українським художником сучасності. Роботи живописця Анатолія Криволапа давно відомі не тільки в Україні, а й далеко поза межами. Але нині шанувальники його творчості можуть пізнати іншого Криволапа. Напередодні відкрилася виставка «Першообрази». Це перший проєкт, що об'єднав абстрактні роботи художника 90-х, 2000-х років та новий етап життя його ікони. Його головні інструменти – форма і колір, насичені й глибокі тони. Масштабні полотна поглинають уяву, іначе розчиняють собі. Роботи впізнавані неповторні, завжди помітні лоти на міжнародних аукціонах. Вони в найкращих музейних і приватних колекціях. Легенда сучасної школи і найдорожчий український художник Анатолій Криволап. Одна з найвідоміших робіт «Кінь» пішла з молотка за рекордну суму. Але сьогодні майстер чи не вперше на загал відкриває свій шлях до унікального стилю. Тут я виставив те, де Криволапа майже нема. Це те, що не знайоме, це те, що не виставлялось. Це не відповідало тому баченню і структурам, які я бачив. Це був пошук. Шукав унікального себе Криволап понад 10 років. Ще студентом багато експериментував з абстракцією, кольором. Шукав нові форми і текстури. Усі полотна тих часів. Досі масовий глядач разом їх не бачив. Його абстрактні роботи. Про них мало хто знає, як правило, фахівці. Це період кінець 80-х, початок нульових. Пішло вже близько 30-40 років, як він їх почав створювати. З-поміж ранніх абстракцій у центрі виставкової зали ікони Криволапа. Він написав їх упродовж минулого року. Вперше на одній виставці він поєднує два етапи творчості, символічно назвавши першообрази. Останні 10 років Анатолій Криволап розписував церкву покрови Пресвятої Богородиці в селі Липівка на Київщині. Це справді унікальний проєкт. Церква – зменшена копія Софіївського собору в Стамбулі. Її відбудували за кошт мецената. Святі стіни всередині прикрасять криволапівські іконописи. Коли відкриється церква, то ви побачите 1000 метрів таких людей. Кілька років тому до повномасштабної художник показував фактам свої перші вже змонтовані роботи. Нетипові взагалі і кольори, і візерунки для церковного розкладу. Що ви не розумієте, що маєте справу? Все, що я роблю, воно нетипове в кольорі. У 22-му, коли була окупована Київщина, росіяни церкву обстріляли. Деякі полотна пошкодили. Ворог майстра не спинив, він продовжив оздоблювати. Сліди росіян зумисно не відновлював для нагадування про їх цинічність і звірства. Я позалишав ті шматки, які повиривало
для того, щоб наступні покоління приходили і бачили п'ятий офіцер. Я вважаю, це не просто гріх. Це такий гріх, який не прощається до моїх поколінь. Розписувати церкву фактично завершив, нині там технічні роботи. Вірить, що вже цього року всі зможуть побачити творіння його останнього десятиліття. Та я сам не дочекаюся. У мене вже черга, щоб там вінчатися. Все. Я зацікавлений як швидше, але є технологічні процеси. Поки ж побачити маловідомі роботи та ікони українського віртуоза форми і тону можна в Центрі сучасного мистецтва М-17. Бо важкі часи – не привід забувати про світло та душу. Це не ви дивитеся на ікону, а ікона дивиться на вас. От мені здається, що образ Анатолія Криволапа – це небо, яке дивиться на вас. Це щастя, це любов, це надія, яка дивляться на вас і дає вам, власне, сили і можливість долучитися, можливість відчути себе живим в такий непростий час. Подивитись на небо Криволапа можна до 9 червня. Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, Факт ICTV. Єдині новини. І такі новини на цю мить більше за 15 хвилин. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.